бачимо національний корпус Бахмут від Азова. І ми прийшли. Можна російською? Можна, да-да. От, ми подошли, прийшли сюди підтримати єдиномислів. Для того, що ми не равнодушні, ми повністю как бы, готові за все. Ну, в общем, одна суборна Україна, як говориться. Спасибо. Дуже добре. Скільки вас? Ну, приблизно. Около 15. Ну, ще є якийсь потенціал когось запросити? Ні, звісно. Ми готові, так. Да, ми прийшли сюди, щоб узнати, що, в чому ви нуждаєтесь, для того, щоб допомогти вам. Ну, как бы. Ми, дивіться, хлопці, пару слів від нас. Українські сили повинні об'єднуватися. Ми ні в чому не нуждаємося. Ми нуждаємося, щоб ви кожен час і хвилину повертали віру і надію. І це від вас також залежить. Ми повертаємо всій Україні, намагаємося кожним там днем, то що ми тут ночуємо, там мерзнемо, наша душа не замерзає. І ви повертаєте віру і надію. Тобто вам теж окремо дуже дякую. Може сказати, бо зараз почує і Харків, і Одеса, і Київ. Ну, може хтось там захоче передати друзям привіт чи там. Разом і до кінця! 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 Разом і до кінця!